Новий робот-пилосос Dibot R98 від Ecovacs. Додаткова насадка зі змінними щітками чудово впорається з іншими поверхнями. Відкрийте додаток на смартфоні та оберіть один з 5 режимів прибирання. За допомогою оновленої системи лазерного сканування робот самостійно побудує 3D-мапу приміщення та ідеально прибере кожен куточок вашої квартири. Dibot R98. Мінімум турбот, максимум розваг.